Мама собака Сара, спасенного села Садовое, стерилизованная примерно 2 года, очень контактная, очень послушная. Я не знаю, где она там жила в селе, но сейчас она прекрасно живет. 2 недели она живет у меня в квартире. Она ни разу не нагадила. Она приучена к поводку, к выгулу. Она терпит. Да, 3 раза в день мы выходим, но все остальное время она терпит. Очень контактная, спокойная собака. У меня живут еще другие собаки и коты. Абсолютно равнодушная ко всем. То есть коммуникабельная, быстро привыкает как к другим животным. Очень трепетно относится к человеческим детям. Ко мне приходила знакомая с ребенком, забирала щенка. И она прямо возле этого ребенка, как настоящая мама. То есть собака очень хорошая. Вот смело может жить как в квартире, так и в частном секторе. Но один момент. Она еще кормящая мама. И щенок ее сосет. И поэтому они очень привязаны друг к другу сейчас. Я бы, конечно, хотела, чтобы люди, ну, пока взяли их вместе. Потому что вот когда она уходит гулять, он начинает плакать, девочка. Ну, может быть, это стресс, который был у них там в затопленном Херсоне. Может быть, по каким-то другим там причинам, но пока вот так. Все это началось с наших одесситов. Наши одесситы поехали за собаками с Херсон. Я подумала, почему мы не можем сделать то же самое, наша организация города Южного. И спасибо Свете, она, значит, вот организовала эту поездку. И там, в Херсоне, да, или где это было, я не знаю, где это было, мы уже видели, каких собак мы будем брать. Ну, то есть вот нам загрузили машину собак. И я посмотрела из того, что было. Я как бы из-за того, что у меня дома кобели, щенков я не хотела, я выбрала ее. Ну, потому что надо было их разобрать, спасти. Коли сталася трагедія на Каховському водосховищі, нашими волонтерами Южницької міської організації захисту тварин було прийнято рішення якось в цьому прийняти участь та врятувати деяку кількість тварин, яку ми зможемо. Так як в нас немає якихось там спеціальних засобів порятунку та багато ресурсів, ми вирішили лише поїхати у безпечне місце в Херсоні, куди звозять вже врятованих з небезпечних місць тварин, та забрати звідти деяку кількість, яку зможемо з собою ввести. Поки відгукнувся хлопець нових біляр Андрій Желізов,
і допоміг з машиною, з транспортом. Ми загрузили у машину клітки, переноски, пільонки, корма. І відгукнулася дівчина, дочка нашої волонтерки Наталя. І вони поїхали. Ми дуже переймалися, що будуть якісь труднощі в дорозі, на блокпостах, що не всіх туди пускають. Але все обійшлося. Наші волонтери поїхали від себе, як звичайні громадяни. Не питали ніяких документів від громадських організацій або від міської ради. Все пройшло гладко, ніхто їх не зупиняв і не спричиняв опіру в порятунку. Поки Наталя з Андрієм їхали в дорозі, вдалося з UAnimals знайти зв'язки, де можна забрати вже врятованих тварин. Заїхали на КП і звідти нам дозволили забрати 3 собак та 5 цуценят. 2 собаки виявилися старими псами, а собака одна була мамою з маленьким цуценям і 4 цуценятка, яких забрали з криші з села Садово. Потім нам подзвонили, що можна заїхати в клініку ветеринарну, і туди щойно привезли кішок з підтоплених територій, теж з села Садово. Вони ще були мокрі, перелякані дуже, і після огляду ветеринара нам загрузили їх, перегрузили в наші переноски. І все. Все відбулось дуже швидко, і ми пофоткали кого, дівчата пофоткали, збросили фотки, кого везуть. І ми зразу почали шукати, хто зможе взяти їх на перетримку чи в сім'ю назавжди. Відгукнулася наша зооволонтер Альона. Вона сказала, що візьме 2 собак і вибрала собі собаку-маму та цуценятко. А потім відгукнулася ще одна родина, дівчина, яка сказала, що візьме персикову з білим кицьком пухнасту. І через деякий час зателефонувала мама цієї дівчини і сказала, що візьме білу кицьку пухнасту. І так у нас вже 2 кицьки були прилаштовані. І ми вже якось так трошки раділи, тому що тваринок стало менше. Бо 15 нових тварин в переповненому пункті перетримки – це вже дуже багато. По путі звідти, на обратній дорозі, дівчата ще знайшли кішку на автозаправці в селі Нечаяне. Ну і забрали. Були пусті переноски і забрали, тому що на заправках тварини довго не виживають. Це дуже небезпечно і вони часто потрапляють під машини. Ми забирали з КП «Гарантія». Комунальне підприємство. Там багато вольєрів у них, і вони брали на тимчасову перетримку до того, як приїдуть інші волонтери та вже розвезуть по безпечних місцях. Деяким волонтерам в інших містах досталися тварини з квартир врятовані, домашні. Нам досталися тварини з села і з доволі такого села, де або ніхто не жив, або ніхто не мав уяви про належний уход за тваринами. Тварини усі, жодна не стерилізована, жодна не кастрована, без елементарних обработок, зневоднені, худі, дуже такі, лише деякі з них. 2 тварини в хорошому стані, що можна сказати, що так, за ними піклувалися, їх якось любили. Інші тварини в дуже жахливому стані, і ми, звичайно, намагаємось шукати власників минулих. Але це не вівчарки, це не якісь породисті тварини, і це не ті тварини, які жили в квартирах і за ними доглядали. Тому власники у нас ніяк не з'являються минулі, і ми шукаємо нових. До вчорашнього дня у нас ще діяла програма від UAnimals з безкоштовної стерилізації та щеплення від сказу. І ми скористалися цією можливістю. У нас всі кішки і собака-мама стерилізовані та щеплені від сказу за цією програмою. Старих псів ми не кастрували, бо це їм не дозволяє стан здоров'я.
вони зі слабким серцем і в дуже поважному віці. Тому вводити в наркоз та робити якісь оперативні втручання без, ну, дуже важко, ну, не хочеться. Тому ми це не робимо. Наступного дня, як ми приїхали, до мене дзвонили дві дівчини, вони їхали як допомагати людям. Вони везли воду, якісь, ну, їжу якусь, якісь речі, і пропонували, що Свята, ми можемо вам привезти ще тварин, ми назад будемо їхати пусті. Але ми відмовились, тому що для нас і ці тварини були, ну, вже занадто. Але здається, що тут їм все одно безпечніше, ніж було там. Бо багатьох тварин просто доставали з води. Просто з води доставали в населеному пункті, де повністю вкрито водою по самій криші будинків. Тваринки з Херсону шукають нових власників. Вони щеплені загальними прививками, оброблені від паразитів, привчені вже до лотку. Всі шукають нових власників, тому кому це цікаво, хто згоден, хто хоче допомогти, будь ласка, звертайтеся, з радістю будемо знайомитися. Багато хто людей відгукнувся на цю поїздку та допомогли нам грошима, пелюшками, кормом. Ми змогли більш комфортніше врятувати цих тварин, знаючи, що за нами така потужна підтримка. Дякуємо.